Скажіть, будь ласка, зараз у нас на зв'язку речниця Міністерства закордонних справ України Катерина Зеленко. Ми обговоримо з нею більш детально український позов щодо Російської Федерації, а потім повернемося до студії. Вітаю вас, пані Катерина. Чи чуєте ви нас? Вітаю, доброго вечора. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, основне питання, яке ми зараз обговорюємо щодо трибуналу ООН з морського права, це така певна невідповідність того, що на думку Бориса Бабіна, юриста і спеціаліста з міжнародного права, він говорить про те, що морська конвенція, до якої позивається, на яку покладається Україна, це конвенція мирного часу. А Росія стверджує, що, мовляв, це були воєнні дії. Поясніть, будь ласка, це протиріччя. Чи не зашкодить це українській позиції? Ну, я почну з того, що від моменту, коли Росія захопила наші судна і їхні екіпажі 25 листопада минулого року, Україну було здійснено надзвичайно багато не лише у правовій, а ще й в політико-дипломатичній площині. Тобто, якщо ви проаналізуєте всі ті резолюції, які було зроблено, в тому числі Генеральної асамблеї ООН, на базі Європейського Союзу, в ОБСЄ, можна подивитися, наскільки масштабним і повним був інструментарій, який ми б залучили. Але паралельно, упродовж всіх цих тижнів велася активна робота нашими юристами, нашою юридичною командою у співпраці з авторитетними на світовому рівні, дійсно, правниками, юристами, з тим, щоб розглядати це питання також у судовій площині. І дійсно, зараз ми виходимо з того, що ми подали позов проти Російської Федерації до Міжнародного трибуналу з морського права, посилаючись дійсно на аспект, пов'язаний з порушенням імунітету. Тобто було порушено Росією так чи інакше засадниче право будь-якої держави на імунітет. В даному випадку суден, які подорожують морем, і вони, їхні екіпажі, користуються абсолютним імунітетом. Це означає, що вони не можуть бути затримані, захоплені, що моряки не можуть перебувати у в'язниці, і ж тим паче проти них не може здійснюватись судочинство за російським законодавством. Це те, що ми намагалися дійсно довести, і зараз сподіваємося, що буде позитивне рішення трибуналу в Гамбурзі. Дійсно, наша задача була довести, що Міжнародний трибунал з морського права має юрисдикцію і має підстави для того, щоб розглядати такі питання. Адже йшлося про те, і це намагались довести адвокати, які виступали на боці України, а також відомі професори, професор Тювенін, професор Сонс, що наші моряки не здійснювали військову операцію в цей момент, а просто переміщались з одного пункту до іншого. Отже, відповідно, такі дії Росії підпадають під положення Конвенції з морського права і, відповідно, можуть бути розглянуті в трибуналі. Пані Катерина, ще питання. З'явилася «Українська правда», опублікувала статтю Сергія Сидоренка, де він посилається на слова співрозмовника в МЗС, не називаючи це анонімне джерело, але він наводить, наприклад, такі слова про те, що затягування певне, таке відтермінування від початку захоплення, це 25-26 листопада 2018 року, і позов був поданий через багато місяців. І він пояснює, його джерело пояснює, що це сталося через те, що проти були західні партнери. Вони теж не вірили, що можна позиватися до трибуналу. І, наприклад, я процитую: «Довелося добряче попрацювати з міжнародними партнерами, на це пішло багато місяців. Справа в тому, що партнери спочатку вважали цю справу програшною. В кінці кінців нам вдалося їх переконати і завдяки їх порадам удосконалити формулювання позову». От прокоментуйте, будь ласка, чи дійсно це так, що спочатку західні партнери теж дуже скептично ставилися до цієї ідеї? Ну, насправді, увесь цей час ми перебували в тісній взаємодії з нашими партнерами і з дипломатами іноземних держав. Але не треба забувати, міжнародне право – це така річ, коли
іноді не існує єдиної однієї думки, і один і той самий пункт будь-якої міжнародної конвенції можна тлумачити по-різному. Це така юридична казуїстика, яка дійсно потребує часу для того, щоб з'ясувати, вийти на чітку юридичну позицію з тим, щоб потім гідно представити її в міжнародному суді, в даному випадку в Міжнародному трибуналі з морського права. Крім того, я нагадаю, що йдеться не просто про юридичну позицію на 2-3 аркушах. Це надзвичайно об'ємне досьє, яке збиралося упродовж багатьох тижнів. Це 300 сторінок, які містять геолокаційні дані, копії карт, різного роду інформацію, яка доводить те, що перебіг подій відбувався таким чином, що дійсно маємо абсолютно чітке порушення норм міжнародного права, за яке Росія має відповідати. Так що, в принципі, завжди починати будь-яку справу, готувати її до представлення в суді – це дуже важко. Може бути не одна думка, а багато. Але, зрештою, наша ключова задача – це повернення наших хлопців додому. І для цього ми будемо використовувати будь-які шляхи і пробувати торити цей шлях будь-якою ціною, адже кожен день їх перебування за ґратами в Росії – це забагато. Пані Катерина, ви сподіваєтесь, що трибунал допоможе повернути хлопців додому? Ми віримо в це. У нас є всі підстави вірити в те, що рішення трибуналу буде винесено на нашу користь. У нас про це не свідчило навіть той факт, що під час перебування в Гамбурзі всі присутні могли побачити, що жоден суддя, 21 суддя перебували в залі, не поставив жодного запитання. Це гарна ознака, це свідчить про те, що юридична позиція підготовлена якісно, що вона є вичерпною і, в принципі, додаткових запитань щодо її викладення і щодо тих пунктів, на які ми посилаємось, немає. А отже, є всі шанси виграти цю справу, і ми сподіваємося, що трибунал вже 25 травня зобов'яже Росію негайно повернути наші судна та їхні екіпажі в Україну, де ми на них дуже чекаємо. І ще одне питання, я хочу, щоб ви прокоментували. В тій же «Українська правда» пише про те, що якщо Міжнародний суд визнає факт збройного конфлікту України і Росії, то це може привести до втрати Москвою права вето в Радбезі ООН. Наскільки це правда? Насправді, ігнорування Росією будь-яких рішень міжнародних судів, ви знаєте, що Росія дуже часто вдавалась до таких кроків, так чи інакше веде наслідком міжнародну ізоляцію держави. Тому що це є серйозною плямою на міжнародно-політичному реноме країни. Тому наслідки для Росії можуть дійсно бути непередбачуваними і аж ніяк не сприятимуть покращенню іміджу Росії на міжнародній арені. Дякую, пані Катерина.